Волонтерський рух у Дмитрівській громаді займається підтримкою українських захисників. Один з напрямків – допомога на базі місцевого храму. Його настоятель, отець Василь, приїхав в громаду 8 років тому. Відтоді разом з дружиною реалізують спільну мрію. Дійсно написано в Біблії «Зроби добро, і воно тобі вернеться сторицею». У нас таке захоплення – зробити для дітей щасливими. Ми стараємося ці от усі святки, які проходять, зробити дітей такі, от такі безкоштовні розваги. Тобто зробити дітям сладку вату, зробити попкорн. Жінка в мене буває, пече бідні пряники, дітки самі розмальовують, займаються цими лаваріннями. Священнослужитель разом з вірянами та місцевими волонтерами допомагають військовим з 2014 року, а від 24 лютого нарощують об'єми. Зокрема, поряд з храмом відкрили трапезну, де гарячими обідами годують військових, які проїжджають повз село. Зараз можуть нагодувати понад сотню людей. Починали варити із 6 літрів. На сьогоднішній день, як ви бачили, там на столі стоїть уже каструля 20 літрів. Це все розходиться. Як заїхало 4 автобуси, у нас борщу не вистачило. Ми телефонували тим господиням, які живуть тут недалеко від нас, і вони зносили борщі з дому, супи для того, щоб нагодувати хлопців. Господині готують їжу вдома та приносять її до їдальні. Аби трапезна працювала без вихідних, організували чергування. Окрім борщу, пригощають захисників котлетами, домашнім хлібом та печивом. У нас є холодильник, де ми зберігаємо продукти харчування. Тут ось на поготові стоять вже бутерброди і компоти. Тут взагалі тільки компоти. Зараз в літню спеку компоти і вода – те, що залюбки хлопці беруть із собою. Тут бачимо нашу невеличку плиту, на якій ми маємо змогу підігріти борщ. Захисники можуть взяти тут обід із собою. Ми беремо, виходить, на двох. Тобто ми обід приїхали, взяли, нам і на вечір вистачає. Все нормально годують, як вдома. Наразі віряни збирають кошти на лікування військового. Його батько Микола Федоров каже, син захищає країну з 2015 року. Мав не одне поранення, втім продовжував мужньо обороняти країну. В тому році теж був поранений снайпером, важко. В цьому році дуже здорове поранення. Йому поранення в спину, осколок в спині, дві ноги розбиті, рука розтрощена. Ну, взагалі, ампутували дві ноги. Нині військовий проходить лікування та реабілітацію. Охочі фінансово підтримати родину захисника можуть долучитися до збору коштів. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.